Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Ми переможемо! Дякую, прошу! Теоретично має бути. Отже, дурень, депутати, затримкайте. Депутати, депутати від опозиційних партій стояли на вашому боці. І зараз депутати Тернопільської обласної ради серед вас є перед сценою. Вони будуть зараз ухвалювати рішення. Рішення на підтримку Майдану, рішення на підтримку повалення діючого режиму, відставки уряду Азарова. І для цієї почесної місії я, як колишній голова Тернопільської обласної ради, запрошую теперішнього депутата Тернопільської обласної ради Свободівця Василя Хомінця. Ми переможемо! Слава Україні! Все пішло. Величний київський Майдане! Слава Україні! Я маю почесну місію передати до вас вітання. Що? Це без цього ми Майдану. Так, 69-93. Оточення. Сьогодні, вчора, позавчора прокинулися там на Тернопіль і почалися акції громадських непоколів, яких не буде. Це нас комп'ютер. Україна покидається, назад немає повороття. А зараз я, як голова Тернопільської обласної ради, все обновився потім. Так, ми все працює. Дякую. Тернопільської обласної ради провести сесію свою виїзду 40 сесій Тернопільської обласної ради тут, на Майдані, перед вами. Тому що депутати мають бути тут. Тут, де б'ється серце української революції. Тут, де сьогодні вирішується ваша і наша доля. Тут, де ми виборюємо свою свободу. Тут, де ми кажемо ні диктатурі. Тут, де створиться новітня українська історія. Тому я попрошу на цю сцену для початку роботи сесії 47-ї сесії Тернопільської обласної ради вийти свій заступник і голів фракції Тернопільської обласної ради. Прошу. Мой проводник, нам да, слушал. Траблів не буває, тому що коли дуже багато людей, депутати, сотні всі голови фракції заступники, ми тут сьогодні перед вами. Депутати пригає, ну, слайдами йде. На сьогоднішній порядок денний виноситься оце єдине питання про суспільну політичну ситуацію. Згідно даних реєстрації апарату, він направлений не на сьогоднішній сесії, зібрано 67 депутатів Тернопільської Відповідно, тобто, якщо його розвернути, то він показувати не буде, так? Ну, тут, в принципі, розстояння небольшое. Це предназначено для тих прострілів на 50 років. Ні, там чуть помощнее, так сказано, не как соток, направлено. Просто тут было раньше клиента, не всі ні, ну це просто він тенденцію все одно показує. Нормально він дає. Нам отак. П'ять на загрузку. Ого. І п'ять на віддачу. Ви ж ще учитуєте, що у вас ще канал зайнятий ще онлайн. Та ні, це нам з головою, тут гіга вистачало. Покажем, що ми браття козацького роду. Душу діло ми положимо. Буде світліше, коли ввімкнуть освітлення. Зараз я не можу додати освітлення жодним чином. Покажем, що ми браття козацького.
Я не можу звук налаштувати. У нас зараз нам яку камеру дали, такою користуємося. Просто в камері поганий мікрофон. Я не можу з цим нічого робити. Слава Україні! Шановні присутні, товариство, шановні медалі, шановні депутати. Я на ваш розгляд пропонується проект рішення 47-ї сесії Тернопільської обласної ради про суспільну політичну ситуацію в Україні. Перше, схвалити заяву депутатів Тернопільської обласної ради 5-го скликання. Друге, звернутися до президента України та прем'єр-міністра України з вимогою подати відставку. Антон, да? Портрети президента України Віктора Януковича. П'яте. Звернутися до батьків, друзів та дітей, представників силових структур з проханням застереження їх щодо недопущення неправомірних дій відносно їх діл наших мирних акцій. Теж громадське телебачення спільно ТВ. У мене є Wi-Fi. Шосте. Координувати дії місцевих громад області щодо організації. У мене є Wi-Fi, там вистачить. Добре. Давай тоді переключуйся і пройдусь. Звернутися до засобів масової інформації області щодо оперативного висвітлення подій, ситуації, яка сталася на території області та України загалом. Восьме. Резолюцію спорів депутатів Тернопільської обласної ради 5-го скликання оприлюднити в засобах масової інформації та розмістити інтернет-сторінці Тернопільської обласної ради. Такий проект нашого рішення. А зараз я вам до слова запрошую представників фракції Тернопільської обласної ради. Будемо просто походжу, покажу, що картинка була. Покажи барикади, покажи. Майдани, слава Україні! Барикади. Сьогодні уся Тернопільщина з вами, з Майдану. Сьогодні по наших селах, містечках, в самому обласному центрі проходять волелюдні майдани. Люди вийшли сьогодні на майдани, щоб сказати цій владі ні. Досить нас водити манівцями. Вони сказали цій владі ні. Досить бити і знущатися над нашими дітьми. Сьогодні весь Майдан, вся Україна чекає від нас твердої позиції. Чекає від нас того, що ми будемо стояти до переможного кінця. Що ця влада похитнеться і все ж таки ми її повалимо. Тому сьогодні завдання кожного свідомого українця вийти на Майдан. Сьогодні ми закликаємо всіх тут стояти і по можливості кликати своїх друзів, кликати своїх родичів, щоб вони приїжджали сюди і щоб ми змогли показати цій владі, що нас багато. Сьогодні я звертаюся до тих депутатів, які сьогодні є. Ми – сила. Ми сьогодні – сила тільки тоді, коли ми будемо разом нашим народом. Шановні друзі, сьогодні фракція Української Народної Партії приїхала сюди всі депутати. Ми сьогодні підтримуємо ці рішення, як підтримуємо їх і по всіх наших сесіях, які відбуваються в районних радах. Я сьогодні можу вас запевнити, що ми з вами будемо тут до кінця. Слава Україні! Запрошую представника Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Леоніда. Слава Україні! Як ви тут не замерзли? Тут сьогодні, в серці нашого краю, ми зібралися для того, щоб припинити знущання над українським народом. Так же перше надію. Так же перше надію, що зробити все для того, щоб Україна прийшла вільне сьогодні, Європу, для того, щоб бути називаю на дівчат, виходить, чекай, нічого, що ти не бачиш. Не страждаючи. Я постійно в чаті. Вмирають від холоду, де вони не боятся мірі, де вони не бояться пахнути. Шановні товариство, сьогодні. Половина відео повидаляли. Серце б'ється колись з вами. Серцем України. Просто половина немає. Для того, щоб показати нашу підтримку. Для того, щоб показати нам, що перемога за нами. Ми просто переможемо.
тому що правда за нами. Слава Україні! Ні, це ще поки що Толік, але вже скоро я піду відпочивати. Хай депутатів буде на поїзді. Схід і захід разом. Прошу організовано підтримати дане рішення, тому що бачу, у нас мало часу, показує ще 5 хвилин, передаю слово далі. Наша Україна, Олександр Садик. Український народе, слава Україні! Сьогодні наш Майдан зібрався для того, щоб висловити свою незгоду. Привіт Вадиму з Донецька! Ви знаєте, влада переступила межу, вона підняла руки і кійки беркуту на наших дітей. І тому ми, як кожен свідомий українець, повинні бути тут. І ми, як депутати обласної ради, закликаємо жителів нашої області Тернопільщини, щоб ніхто не знає. Соромиться людина, щоб його показував, він не хоче. Кожен повинен приїхати на Майдан до повної перемоги, тому що хамську поведінку влади терпіти більше не можна. Ми підтримуємо рішення, яке вам було озвучене, і будемо робити все для того, щоб перемога була за нами. Разом ми сильні. Слава Україні! Степан Вада. Шановні майдани, ми вітаємо вас, шановні друзі. Сьогодні так само, як ми закрили кабінет та кабінету міністру, для того, щоб жоден чиновник, в тому числі Атаров, не зійшов в кабінет міністрів, так само сьогодні, від самого ранку.